На судовому засіданні у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, кого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, окрім судді Олександра Трембача, були присутні адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин та прокурор Віталій Гринчук. Останній каже, що про причину неявки підозрюваного нічого не знає. Причини обставин, також через сторону обвинувачення свого засідання вважається неможливим. Адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин пояснює, підзахисний перебуває на стаціонарному лікуванні. Далі є оригінал довідки, який на минуле судове засідання електронною поштою. Сорочка продовжує знаходитися на лікуванні по обласному туберкульозному диспансері Житомирської області. Є довідка про те, що він, починаючи з 3 березня, знаходиться на лікуванні 2020 року по даний час. У мене є підтвердження зі слів винуваченого, що він продовжує знаходитися на стаціонарному лікуванні. І суд, відповідно, на судове засідання з'явитися не може. Анатолій Стасишин подає клопотання перенести розгляд справи на іншу дату. Прокурор Віталій Гринчук просить суд перевірити факт перебування Сороченка в медичному закладі. Прошу суд перевірити про дійсність лікування у закладі обласного туберкульозного диспансеру. Чи дійсно лікується Сороченко в указаному закладі та можливе його подальше лікування. Суддя Олександр Трембач ухвалив рішення перенести судове засідання на 30 червня. Нагадаю, влітку минулого року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка, йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу та вибачення у потерпілого Володимира Баули не просив, сказав Суспільному атовець. Підозрюваний востаннє з'явився у Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.